користувалися в обговоренні в експертному обговоренні, це відстань між центрами громад. Зокрема, хочу наголосити, що одним із пунктів методики говориться те, що перший центр формування громади – це або місто обласного значення, районний центр, або діючий районний центр громади, зокрема, таким є БАР на сьогодні, це центр району. І поряд з ним, хочу знову ж, щоб не було різного читання, за даними Google Map, я сьогодні спеціально перевіряв, між краями, між границями двох населених пунктів, між Войнашівською громадою і Барською міською громадою, близько, якщо не помиляюсь, 2,6 чи 2,9 кілометрів. І між центрами громад, між вулицею Грушевською і Войнашівською громадою 6,1 кілометр. Це ті відстані, які зберігаються. Хочу наголосити, що з тих обговорень, з тих пропозицій, які розглядалися щодо формування адмінтерих громад, в нових адмінтерих громадах має бути створений повністю центр, такий самий, який відповідає районному центру. Зокрема, пожежна частина, адмінцентр, центр надання адміністративних послуг та інші державні установи, які будуть делеговані повноваження в адміністративних громадах. Відповідно, один з пунктів методики говорить про наявність потужностей кадрового персоналу, а також забезпечення приміщеннями і інфраструктури. Це теж є частина методології, на яку посилалися при розгляді тих чи інших громад. Крім цього, неодноразово хочу наголосити, що об'єднання громад, допустимо, Барської об'єднаної громади, Винишівської громади, не є власне порушенням того законодавства, яким користувалася обласна адміністрація, на мій погляд, суб'єктивно. Тому що в такому самому випадку об'єднуються громади, які і були об'єднані, і не були об'єднані. І, власне, якщо ми будемо приймати на зауваження того, що вже об'єднану громаду не можна об'єднувати з іншою об'єднаною громадою, так не можна об'єднати взагалі нікого, насправді. І наостанок, хочу сказати про те, що в рамках цього об'єднання, на мою суб'єктивну точку зору, законодавцем не було розмежовано цього процесу добровільного об'єднання, об'єднання в рамках адмінтерустрою. На завершення хочу сказати про те, що з попередніх розмов і з розмов в громаді так само, я знаю, що присутні тут голова Винишівської громади, яка взяла на себе відповідальність щодо прийняття участі в виборах і так далі, понесла свої серйозні втрати за те, що моральні втрати, за те, що вона пообіцяла громаді бути окремою, автономною і так далі. Але Кабінет міністрів, Верховна Рада, особливо комітет Верховної Ради прийняв інше рішення і внормував, і затвердив в межі громади в іншому форматі. Власне, це не забороняє, як я розумію, що так і буде, що теперішня голова Винишівської громади прийме участь в виборах, починаючи з 5-го числа подасться на вибори, допустимо, Барської міської громади і буде законно дотримувати, ну, закон, в межах закону, може на змагальних основах прийняти участь і очолити нову громаду, яка буде утворена. Власне, це є вже інша позиція, яка не забороняє і не виключає її з процесу формування великої потужної громади. Щодо економічних показників, я хочу сказати, що обласна адміністрація при розгляді кожного з громад, які були проблеми, запросила в департамент міжнародної співробітності, це можна запросити де так само, економічні показники відносно утримання мережі, освітніх закладів і так далі, так далі. І хочу звернути увагу на те, що одні громади, які є досить економічно потужними, могли би повід'єднуватися, допустимо, міста, повід'єднуватися від сіл, і села би жили би самі по собі, як вони є, не маючи інфраструктури, підтримки і інших речей. Питання субсидіарності зберігається відносно всіх громад, органів місцевого самоврядування в Україні, і утримання, розвиток мережі і збалансування економічного розвитку так само є завданням держави. Насправді, на підставі цього приймалися більше рішень для того, щоб врахувати відстані, економічні показники, податкове навантаження, утримання мережі і так далі. В іншому випадку, потужні, сильні громади хотіли бути повністю автономними, не приєднуючи нікого. Мене, наприклад, в Полінській області багато, зокрема Калинівка, яка не хотіла приєднати себе нікого, тому що її було зручно так. І такі випадки не подано. Тому ситуація є, правова колізія зберігається, ця колізія не забороняє обласній адміністрації пропонувати в такій чинній конфігурації перспективний план, Кабінету міністрів формувати пропозицію до постанови Верховної Ради, а Верховної Ради голосувати. Власне, це і є законно збереження. Функціонування громади вже сьогодні зберігається, і до 25 жовтня громада буде залишатися Винишівська, ніхто її не знищував, ніхто її не забороняв її функціонувати. На жаль, з таких випадків в Україні більше 120.